Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Поблизу Керченського мосту, що цікаво, зникла майже половина захисних барж. Мабуть, також готуються до того, щоб відкрити нам доступ до Кримського цього незаконного мосту. За місяць кількість барж, встановлених окупантами в Керченській протоці, як бонові загородження для захисту від морських безпілотників, зменшилася вдвічі. Про це повідомив Центр журналістських розслідувань. Раніше на знімках від 8 листопада було виявлено 34 плавзасоби, які росіяни вишукували у два ряди. А от на свіжих супутникових знімках від 8 грудня цього року видно, що між островом Тузла та Керченським півостровом залишилося 18 барж. Місце перебування решти 16 суден поки що невідоме. Кількість барж почала зменшуватися наприкінці листопада. 29 числа їх було 24, а от 3 грудня вже щонайменше 19. Ну і вперше росіяни застосували баржі класу «Річка-море» для захисту Керченського мосту восени 23-го року. Тоді вони скріпили 7 плавзасобів ланцюгами та притопили біля східного прольоту мосту, ймовірно, для захисту опор від підводних атак нашими морськими дронами, морськими малюками. Можливо, вони почали використовувати зараз той самий метод і біля західного прольоту, і саме тому частину із цих барж не видно. Але, як говорять у військово-морських силах, ще одна із причин, чому ті баржі десь зникають, це тому, що зараз йде вже сезон штормів, і окупантам важливо зберегти частину із цих барж, тому, можливо, вони їх звідти вже і виводять. Ще 15 російських окупантів було поранено в результаті атаки на військову частину у Таганрозі, де дислокується 5-та авіаційна група 69-55 АВБ. Повідомляє про це телеграм-канал «Астра». І таким чином заявляє, що кількість поранених внаслідок ракетної атаки 11 грудня по Таганрогу складає 41 рашист. Ще один окупант загинув. Начебто українські військові завдали удару по Таганрогу, але була різна інформація, чи то атакамси, чи то, можливо, навіть паляниця вже працювала. Але джерела «Астри» стверджують, що постраждалих цих було госпіталізовано, і вони додають про те, що кількість їхня може зрости. Міноборони напередодні підтвердило удар по військовому аеродрому Міноборони Росії, і вони заявили, що українська армія застосувала начебто 6 ракет «Атакамс». 2 ракети вони збили бойовим розрахунком «Панцир», а от решта була відхилена засобами радіоелектронної боротьби. Але чомусь вони про поранених і загиблих не розповідають. І знаєте, дуже цікаво, що у них, як завжди, все збито, але ось такі пошкодження нанесли уламки. Нам потрібно і справді зробити вже такий дрон і ракету під назвою «Обломок», щоб вже, якщо вони говорили, воно відповідало дійсності. За даними «Астра», метою цієї атаки також стали авіаремонтний завод і військова частина, де дислокуються льотчики. Це дуже важливо, тому що, знаєте, навчити льотчика – це дуже довгий період, дуже довгий час. Тому чим більше ми їх знищимо, тим менше можливостей окупантів буде використовувати, зокрема, літаки, усі повітряні судна для того, щоб наносити удари по українській території. Місцева влада повідомила, що від удару постраждала котельня, через що 27 будинків залишалися без тепла.